Ви слухаєте радіо «Голос столиці», в студії з вами Микола Матвієв. Все менше часу лишається до однієї з головних бізнес-подій року, до Київського міжнародного економічного форуму. Відбудеться він, нагадаємо, вже менш ніж за три тижні, саме 5 та 6 жовтня. У ньому візьмуть участь представники уряду України та інших держав, члени Єврокомісії, топ-менеджери Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку, а також власники та генеральні директори великих компаній. Ми продовжуємо говорити про очікування від цього заходу усіх, хто буде брати у ньому участь, зокрема від тих, на чию долю він може вплинути, про нагальні проблеми бізнесу та можливі шляхи їх вирішення говоримо у цій годині в ефірі «Голосу столиці» з нашим гостем. У гостях у нас сьогодні народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Пане Вікторе, вас вітаємо. Вітаю вас. Пане Вікторе, скажіть, які очікування, зокрема, ось ви персонально маєте щодо 4-го Київського міжнародного економічного форуму? Розуміємо, що велика подія, ми постійно слідкуємо за цим заходом і намагаємося відслідкувати певну динаміку того, як ось форум відбувається, а потім настають певні наслідки. Чого чекаєте ви? Насправді, перш за все, я думаю, як і всі учасники, я чекаю нових цікавих і корисних знайомств, нових ідей, знайти більше однодумців, почути ті речі, які до цього були нам невідомі. Тобто контакти, нові ідеї, нове співробітництво. Це дуже важливо, тому що в чому унікальність Київського міжнародного економічного форуму? В тому, що це є така площадка для діалогу, для взаємодії, одночасно для обговорення економічної політики, тобто як розвиватися країні, як розвивати певні галузі промисловості, економіки, а з іншого боку, це площадка для того, щоб підприємці, науковці, інтелектуальні люди могли знайти один одного, встановити контакти, встановити співпрацю і діяти спільно. Бо я думаю, що це дуже важливо створювати такі рушійні сили позитивних змін в країні. Я думаю, що цей форум – це є одним з таких дуже яскравих прикладів. На форум організатори зазвичай запрошують і урядовців, чиновників, кажуть, приходьте, давайте спілкуватися, бо коли бізнес з бізнесом, скажімо, бізнес підтягує там якусь наукову спільноту, вони спілкуються, як вирішувати певні питання. Це зрозумілий процес. А ось, скажімо, коли експертне середовище в процесі обговорення певних проблем генерує пропозиції, чи каже, ось давайте тут змінюватись, бо це час таки вимагає, так, обставини, давайте вводити там певні новації, давайте змінювати законодавство, аби інвестиції йшли, аби, знов таки, ті ж науковці могли працювати. Дослухаються до цього чиновники, урядовці? Наскільки цікаво ось зараз, скажімо, для представників влади цей форум? Наскільки він буде? Ви знаєте, наскільки я бачу, то і представники уряду, і народні депутати, і очільники державних підприємств, вони на форум записуються і в якості учасників, і деякі у якості спікерів. Тому очевидно, що така зацікавленість є. Я думаю, що це, знов-таки, один з небагатьох інструментів, як зробити так, щоб влада почула підприємців, промисловців, науковців і кращих світових експертів не в режимі, скажімо, політичної конкуренції чи боротьби, а в режимі інтелектуальної дискусії. Чиновники підуть туди як чиновники, а не, скажімо, власники бізнесів чи потенціальні інвестори, вони саме будуть вислуховувати, як далі проваджувати свою діяльність чиновника задля того, аби допомогти бізнесу, бізнес-процесам. Я сподіваюся, що так, бо це одночасно, я думаю, що той механізм, через який і представники уряду, і парламенту можуть почути відверті фахові оцінки і поради, а з іншого боку, безумовно, для учасників форуму це є можливість певним чином впливати на урядову політику, адже багато з тих ідей, які обговорювали ще на ранніх етапах кілька років тому на Київському міжнародному економічному форумі, вони сьогодні втілені в конкретні закони, в конкретні ініціативи. А є, до речі, можливо, якісь приклади зараз не згадаєте, так одразу з голови не можемо взяти, але приклад позитивний з 1-го, 3-го Київського міжнародного економічного форуму, що там були якісь пропозиції, чиновники сказали, о, справді, воно буде так працювати, і, принаймні, якщо не зробили вже підґрунтя таке благодатне, аби це працювало, то принаймні зараз в процесі. Ви знаєте, є таких дійсно кілька ідей яскравих, зокрема, на форумі обговорювалося і
ідея щодо мораторію на експорт лісу-кругляка, як один з механізмів розвитку галузі. Ви знаєте, що сьогодні цей закон прийнятий, і експорт лісу-кругляка заборонений на 10 років з України. Да? Дуже дискутивне питання. Зрозуміло, що Євросоюз сьогодні від нас вимагає, щоб ця норма була відмінена, але вона в інтересах України, вона відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, тому ми вважаємо, що вона має працювати. Також ми відстоюємо. Ми її будемо відстоювати, бо це робочі місця, це інвестиції, це свіже повітря, бо якщо ми дамо вирізати наші дерева, то що завтра буде в країні? Поляки мають таку ж площу лісів, як і ми, українці. Да, але ж мають, вони їх бережуть. Бережуть і мають 25 мільярдів доларів продукції оцього комплексу, а ми маємо тільки 2,5. Тобто це один приклад. Другий приклад – це, наприклад, створення експортно-кредитного агентства в Україні. Ця ідея, насправді, піднімалася в країні дуже-дуже давно, але ніхто не доводив її до практичної реалізації. Мені дуже приємно, що як народний депутат був одним з співініціаторів створення в Україні експортно-кредитного агентства. Сьогодні цей закон прийнятий, підписаний президентом, і уряд найближчим часом зобов'язаний створити експортно-кредитне агентство, щоб українські виробники могли здешевлювати фінансування, так як роблять це в інших країнах. Практично всі країни-сусіди України успішні мають таке експортно-кредитне агентство. Чи, наприклад, ідея індустріальних парків, да, для того, щоб залучити в країну інвестиції в реальний сектор економіки, для того, щоб кошти не тікали в офшори, навпаки, приходили в країну, щоб в Україні було вигідно створювати нові виробництва і в аграрній сфері, і в машинобудуванні, і в будь-яких сферах промисловості. Для цього механізм індустріальних парків подібний до Польщі, Туреччини, Словаччини, Китаю. І сьогодні ці законопроекти прийняті вже в першому читанні, тому ми очікуємо, що найближчим часом будуть прийняті в цілому. Тобто, а коли чекати, до речі, от якщо вони пройдуть, вже розгляди будуть прийняті в цілому, коли чекати, скажімо так, наслідків введення цих нововведень в закони? Насправді ці наслідки будуть дуже швидко, вже за кілька місяців країна отримає додаткові інвестиції, адже, наскільки я спілкуюся з мерами, з губернаторами з усієї України, вони дуже підтримують цю ініціативу, бо вони розуміють, що це є реальний механізм для них залучити інвестиції, створити нові робочі місця і наповнити місцеві бюджети. Тобто це є механізм децентралізації. Тому підтримка дуже широка не тільки серед промисловців, а серед місцевої влади, бо всі розуміють, що децентралізація – це не просто слоган, а вона має бути підкріплена інструментами. Тому я думаю, що найближчим часом, сподіваюся, що в парламенті вони будуть поставлені на голосування в другому читанні і будуть прийняті. І це дозволить вирішувати, до речі, одну з головних проблем нашої країни. Бо якщо ми сьогодні подивимося самі фундаментальні економічні проблеми, да, одна з них – це нестача інвестицій. Ви слухаєте радіо «Голос столиці». В студії з вами Микола Матвієв. В нас в гостях сьогодні народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. В очікуванні 4-го Київського міжнародного економічного форуму в ефірі «Голосу столиці» ми говоримо про ті проблеми, які, зокрема, на форумі будуть обговорюватися. Ну, можливо, зараз з паном Віктором ще дістанемо певний пул проблем, які, можливо, ще треба буде дозапропонувати організаторам. Добре, що в нас, як в засобах масової інформації, є можливість впливати на певний перелік тем. Ну, зокрема, однією з проблем, які на сьогоднішній день варті уваги, зокрема, я думаю, що на форумі багато часу буде цьому присвячено, саме інвестиційному клімату України, інвестиційним процесам. Про них в ефірі «Голосу столиці» з паном Віктором почали вже говорити. Пане Вікторе, ну, очевидна проблема з залученням інвестицій. Можемо на сьогоднішній день говорити про якісь, ну, не знаю, топ-3, топ-5 проблем, які нам заважають? Так, да, безумовно, і цьому буде присвячена окрема панель на Київському міжнародному економічному форумі. Мова буде йти про вартість кредитів, мова буде йти про податки, як через них стимулювати залучення інвестицій, мова буде йти про інфраструктуру, про підключення до мереж нових будівництв, нових промислових об'єктів. Тобто це є ті проблеми, які сьогодні не тільки корупція, а ці проблеми навіть більше, ніж корупція, сьогодні блокують створення нових виробництв в Україні. Якщо говорити взагалі про певні показники того, чи відбуваються успішні реформи, чи правильно рухається країна, яка швидкість, то найкращими показниками це є рівень доходів громадян, це є робочі місця, це є інвестиції і експорт, які визначають економічну долю країни. От на
насправді інвестиції грають ключову роль. Чому? Тому що для того, щоб були доходи громадян, треба, щоб була робота. Щоб була робота, треба, щоб були виробництва, для того, щоб були інноваційні промислові підприємства. Щоб були ці підприємства, вони ж не падають з неба. Треба їх створювати, треба, або підтримувати, модернізувати. Вони були створені, можуть бути тільки за рахунок інвестицій, внутрішніх і зовнішніх. І от я з собою спеціально взяв показники, які найповніше характеризують сьогоднішній стан інвестиційного клімату. Це не рейтинг Doing Business. Він насправді є дуже поверхневим. Справжній показник – це обсяг залучених інвестицій в країну. От я просто хочу, щоб і слухачі зрозуміли дуже простий факт. Сьогодні ми, як країна, знаходимося фактично на інвестиційному нулі. Чому? Тому що візьмемо обсяг інвестицій, прямих іноземних інвестицій в Україну, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, країни номер один в світі за розвитком економіки. Да? Як ви думаєте, який це обсяг? 537 мільйонів доларів США. Це ні про що, здається, півмільярди. Це про в цьому що. Році? Ні, це взагалі накопичений, це сток. Тобто це станом на 1.07.2017. Тобто США на 14-му місці як інвестор в Україну. На першому місці Кіпр, Нідерланди, на третьому місці Російська Федерація. Тобто ми розуміємо, що Кіпр, Нідерланди – це найбільше офшори, це внутрішні інвестиції, заведені через ці країни для того, щоб захищати. Да? Ну, інше я взагалі не коментую. Тобто до чого я це кажу? До того, що сьогодні настільки величезний є завдання і потенціал щодо залучення інвестицій, що на це має бути зроблена ставка номер один. На жаль, сьогодні ми дуже часто чуємо виправдання, що Україна там на кілька позицій посувається кудись в рейтингу Doing Business, але кому це важливо, коли за цим рейтингом не йдуть реальні гроші і не створюються робочі місця і не зростає добробут громадян. Я думаю, що це питання ми також будемо досить гостро обговорювати на форумі, як відкрити Україну для глобальних інвестицій, як модернізувати країну, як підняти рівень життя, як зробити те, що зробили в Китаї 40 років тому, що зробив Сінгапур, як зробити те, що Польща робить вже кілька десятиріч, і Туреччина з приходом Ердогана зробила цей економічний стрибок. Як зробити Україні сьогодні те, що робили інші, причому не за 20-30 років, а, скажімо, за 5-7 років. І можливості для цього ми бачимо, адже час прискорюється, і якщо раніше на модернізацію ходило десятиріччя, то сьогодні ми дійсно можемо в межах 10 років змінити Україну до такого ступеню, що не українці будуть тікати за кордон з заробітчанами, а навпаки, до нас будуть приїжджати сюди на заробітки з країн питання, сусідів. Аби був ресурс і, скажімо так, ефективне розподілення цього ресурсу, тому що ми можемо не інвестувати велику кількість грошей, якщо ми їх будемо неефективно витрачати, то діло все одно не буде. Але інвестори завжди думають і рахують дуже ретельно, куди інвестувати. Тому тут дуже цікаво, що на форумі будуть не тільки науковці, не тільки економічні діячі, не тільки очільники міністерств і радники керівництва країн з практично усіх континентів, а також будуть інвестори, інвестиційні фонди, і не тільки з США, і з Китаю, і з інших країн. І, тобто буде можливість з ними прямого спілкування і, скажімо, обговорення тих критеріїв, які вони застосовують для інвестицій. Це дуже важливо, бо оцей глобальний досвід, він дійсно має сьогодні бути застосований в Україні, і наш рівень амбіцій, він має бути не просто дуже високий, він має бути відповідний нашому потенціалу. Потенціал України величезний, але, на жаль, та політика, яка здійснюється по інерції, вона просто нас все більше перетворює на постачальника сировини для інших країн, постачальника талантів. От завдання, взагалі, я вважаю, що всіх гілок влади сьогодні – це змінити і зробити Україну не сировинною колонією, неважливо кого – чи Росії, чи Європи, чи якісь інших країн, а зробити виробником, інноватором, і тоді прийдуть інвестиції. Інвестиції потрібні тільки там, де є виробництво, де є розвиток індустрії. Там, де є просто видобуток і експорт сировини, чи то ліс-кругляк, чи то вугілля, чи то руда, то там інвестиції є не потрібні. Є просто викуповування ресурсу. А можна вважати, скажімо так, однією з частин ось такої інвестиційної програми те, що зараз відбувається з нашим законодавством в сфері приватизації? Приватизація як така, можна її розглядати як певний інструмент залучення інвестицій? Так, це може бути один з інструментів, але жодним чином не панацея, як це подає уряд. Чому? Ну, я на простому прикладі вам поясню, що якщо ми візьмемо частку державної власності в Україні і в Європі, да, то в Україні внесок державних підприємств в ВВП десь близько 10%, в Європі близько 15%. Тобто в Європі державний сектор економіки більше, ніж сьогодні в Україні. Тобто коли нам кажуть, що сьогодні в Україні надмірна державна власність, це міф.
Це абсолютно неправда. В Україні не надмірна державна власність, а насправді нестача професійного державного менеджменту. Да? Я абсолютно впевнений, що в низці напрямів треба навпаки запроваджувати повну державну монополію. Ну, наприклад, лотереї. Да? Ви знаєте, що в багатьох країнах світу є навіть державна монополія на спиртне, причому не тільки на виробництво, а взагалі на продаж. Да? І країни дуже сильно на цьому заробляють. Тобто такі галузі, які насправді потребують небагато розуму і небагато інвестицій, але вони приносять багато коштів, то держави їх беруть під монопольний контроль для того, щоб наповнювати бюджет, і кошти ці йшли не кудись в офшори, а йшли на освіту, на медицину, на армію і так далі. Тому процес у цих сферах має бути досить прозорими, зрозумілими, аби ми не отримували, скажімо, там можливість впливати когось на якісь процеси, ставити свої прокладки, правильно, перенаправляти гроші. Правильно, але розумієте, це дуже фундаментальне питання, от на прикладі приватизації, бо коли сторонники такі огульної приватизації, вони кажуть, що треба взагалі все продати, бо держава неефективний власник, подивіться там підприємства збиткові і так далі, так за такою логікою, може, і країну треба повністю продати. Бо якщо в нас низку років, у нас економічне падіння, раз ми ще не вийшли на рівень 90-го року за ВВП на душу населення, да? Раз українці тікають з країни, то що, може, хтось запропонує продати країну? Ні, я думаю, що треба країну треба лікувати, ставити на ноги, міняти менеджмент до тих пір, поки не буде те, що було і в Туреччині, і в Словаччині, і в Польщі, і в інших країнах. Тобто, ну подивіться, що ми відрізняємося від наших сусідів, що в нас гірше повітря, гірша вода, інша земля, чи дурні люди. Ні. Я думаю, що це якраз є оця проблема і політичного класу, і державного менеджменту, і того, що суспільство має заставити владу працювати в інтересах платників податків, і тоді буде успіх. Тематичне коло Київського економічного форуму щодо питань стимуляції промислового виробництва. Про що будуть говорити у ньому? Я думаю, що ми будемо піднімати і глобальні питання, такі як на чому спеціалізуватись Україні, які мають бути пріоритетні галузі, індустрії, адже це будуть глобальні такі системні питання, наприклад, там надати всю увагу аграрному сектору, чи там відновити там металургію, чи будуть конкретні галузі розглядатися? Безумовно, я думаю, що будуть і конкретні галузі, інструменти. Просто дуже важливо, по-перше, зорієнтуватись по-крупному, бо от я захопив з собою графіки, я розміщую їх спеціально для слухачів сьогодні в себе в Фейсбуці, вони показують структуру українського експорту. Да? От якщо ви подивитесь, що ми експортуємо переважно за кордон, то ви побачите, що це зерно, кукурудза, руда, донедавна ліс-кругляк, необроблений метал, тобто це сировина. Понад 60% нашого експорту – це сировина. Да? Якщо візьмемо, наприклад, експорт Туреччини, то там це вже машинобудування, транспорт, текстиль і низка продуктів переробки. Якщо візьмемо Польщу, то там ще більше. Там фактично домінує високотехнологічний експорт. Більше. Це чітко бачите. Тобто, про що мова? Про те, що в нас експорт крихітний і він сировинний. Тобто, в нас менше 40 мільярдів товарного експорту. В Польщі, де населення менше, ніж у нас, 190 мільярдів. І він високотехнологічний. Тому все ж зрозуміло, чому різниця в заробітній платні в рази, чому рівень життя відрізняється в рази. Тому що вони виробляють і продають за кордон не сировину, а готову продукцію. Тому я думаю, що ми будемо ставити ті питання, насправді, на які галузі має бути зроблена пріоритетна ставка для того, щоб нам прорватися вперед, де найбільший потенціал зростання, де у нас вистачить ресурсів і людських, і інвестиційних, і де потрібно сконцентрувати державну волю. І безумовно, ми будемо говорити про конкретні інструменти, бо ну, плани, не підкріплені ресурсами, інструментами, вони не працюють. Да? Тобто, може, уряд, президент можуть проголошувати 150 реформ, да, там 30 ініціатив і пріоритетів, але якщо вони не підкріплені реальними діями, то це не працює. Тому ми на форумі будемо говорити дуже інструментально про ті механізми податкового стимулювання, інвестицій, виробництва, про механізми здешевлення кредитів і в законодавчому полі, і в полі рішення Національного банку, і про те, як зробити безкоштовним підключення до енергомереж, інженерних мереж в Україні взагалі, як це є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі. Бо коли кажуть, давайте робити європейський досвід, а європейський досвід не завжди кращий. Коли в Штатах, наприклад, виробництво безкоштовно підключається нове виробництво до енергомережі, тому тільки що би воно працювало і споживало. Тільки воно працювало, бо воно ж потім в тарифі сплатить цю інвестиційну складову. Не треба йому виставляти на початку корупційних бар'єрів, не треба на нього покладати оці всі надмірні побори. Хай почне. Це те, що сьогодні треба Україні. Тому ми будемо говорити, безумовно, і про стратегію, про тактику, і це буде діалог і на рівні державних діячів,
і на рівні підприємців, промисловців і кращих в світі науковців, що дуже важливо не робити чужих, не повторювати чужих помилок і вчитись на кращому світовому досвіді. Якщо вже наступати на граблі, то тільки на свої. Ну, це безумовно прийдеться на якісь граблі наступати, без цього не буде, але на форумі будуть люди, за програмою яких створювались сотні мільйонів робочих місць в світі. Тобто і це той досвід, який Україні треба сьогодні переймати. Головна ставка на робочі місця, на розвиток підприємництва, експорти власного виробництва, а не сировинний експорт, який, на жаль, домінує в економіці сьогодні. Ви слухаєте радіо «Голос столиці». В студії з вами Микола Матвієв. У нас в гостях сьогодні народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. З паном Віктором продовжимо говорити на тему важливості розгляду глобальних стратегічних питань і питань, скажімо так, більш таки прицільних в плані розвитку української економіки. Згадуємо про те, що недовго вже лишилося чекати 4-го Київського економічного форуму, про цей майданчик, на якому зможуть спілкуватися представники влади з підприємцями, підприємці з науковцями, з інвесторами. Ми почали говорити на початку цієї години, ну і зараз дійшли з паном Віктором до того, що зокрема, певна політика в стимуляції, підтримці промислового виробництва, причому високотехнологічного, з товарів, продуктів, послуг з високою доданою вартістю. На цьому варто зосередитися. Зокрема, це буде одна із головних тем і 4-го Київського економічного форуму. А ось, пане Вікторе, питання, зокрема, в тому, що нам робити з... Ну, знову-таки, треба розібратися, да, в які саме галузі підтримувати, які можуть бути найвисокотехнологічнішими. Просто згадується ситуація, зокрема, з нашими автовиробниками. Вони в нас були, ми їх підтримували, ми митами захищали свій ринок від, скажімо так, навали іноземних автомобілів. Зараз ринок українських автовиробників нібито чи то сколапсував, чи то згорнувся, чи то в очікуванні. І ми отримали, зокрема, відповідь на цей стан цієї галузі ринку. Ми отримали ось ці пригоди автомобілів на євро-номерах. Зокрема, є перспективи в українського машинобудування? Ну, і знову питання, якщо є у вас інформація, інсайди, яких компромісів зараз шукає влада, аби вирішити проблему євро-номерів на українських дорогах? Дякую. Дуже важливі питання. Насправді, розвиток власної індустрії, власної промисловості, інновацій турбує всі успішні країни світу без виключення. І, до речі, дуже показово, що цього року на форумі будуть спікери з 30 країн світу на Київському міжнародному економічному форумі, 1500 учасників. Тобто це такий мікс кращого міжнародного досвіду, і там є і дуже видатні науковці, і практики, які займалися промисловим розвитком в різних країнах. Якщо говорити взагалі про цей напрям, да, то тут я хочу наголосити на ідеї професора Райнерта, який каже, що так само, як людині дуже важливо обирати професію, да, тобто не байдуже, ким бути, не байдуже, жодному батьку чи матері не все одно, ким буде дитина. Так само і державі не може бути все одно, якою буде економіка, чи вона буде сировинною, чи вона буде виробничою. Бо це і є різниця між бідністю і багатством країн. Тобто правильна економічна політика і певний час, який країну виводить на якусь орбіту. Да. Якщо говорити про машинобудування, зокрема, ті питання, які ви підняли, то безумовно в багатьох країнах це локомотив економічного зростання. Які помилки були зроблені у нас? Чому ми прийшли до такої ситуації, яку маємо сьогодні? Да? Що вітчизняний автопром, він дорогий, не розвинутий, да? А разом з тим автівки дорогі, є бар'єри на ввезення. Тобто я про це, до речі, питав і того ж професора Еріка Райнерта, він дуже цікаво мені відповів. Насправді дуже багато країн захищають свій ринок і встановлюють такі загроджувальні бар'єри. Да? Але при цьому вони роблять не тільки це, а вони роблять дешеві кредити всередині країни, вони роблять конкуренцію між виробниками. Тобто, щоб це не був один чи два заводи, бо тоді вони стають монополістами, вони розхолоджуються, вони не конкурують. Тобто, має бути з одного боку захист митного бар'єру, а з іншого дуже сильна потужна підтримка через податкові стимули, дешеві кредити, через антимонопольні механізми того, щоб внутрішні виробники розвивалися, працювали. Це не значить, що Україна має випускати там автозаза. Да? Ну, подивіться, слухайте, ну, в Туреччині випускають Мерседеси.
і вони їздять спокійно на мерседесах турецького виробництва. Ну це ж розумно мати в скільки манів ми бачимо. Це ж не тільки ми говоримо про автобудівництво там легкове. Ми говоримо про вантажне, автобусне. Тобто дуже важливо мати внутрішнє виробництво, навіть збиральне, якщо навіть це не власна марка. Да? Тобто, і тоді це робочі місця для українців. Тоді це знов таки і тут і сервіс, тут технологія, поступово перехід на більш системне виробництво, на більшу локалізацію. Да? Тому сьогодні, безумовно, проблема існує, вона гостра, і це має бути дискусія і певний такий суспільний консенсус, бо з одного боку зрозуміло, що не можна дискримінувати споживача і перекладати на його плечі неефективну державну політику, да? А з іншого боку не можна просто так, знаєте, рубати і знищувати передумови для економічного піднесення завтра. Я поділюся з вами однією особистою історією. Коли я був нещодавно в Польщі, зустрічався з віце-прем'єром, міністром економіки Польщі, паном Моравецьким, да, який автор є економічного розвитку Польщі останніх років. І він розповів таку історію, що коли повоєнна Польща, значить, вибирала між тим, що в них була якась автівка, я забув її назву, вона була військового призначення, там подвійного призначення, вона була місцева, вона була не дуже якісна, вона була задорога, і вони переключилися повністю на імпорт закордонної продукції. Да? І от сьогодні він виступав перед промисловцями і казав, що сьогодні би Польща ніколи не повторила цю ідіотську помилку. Тобто ми би тягнули своїх, ми би їх розвивали, ми би компенсували споживачу, тобто і ми би зберегли це виробництво. Бо на сьогодні в Польщі немає того виробництва, немає тих технологій, немає тих людей, немає тієї наукової школи. Тобто я думаю, немає перспектив в цьому напрямку. Ну, в цьому напрямку є перспектива, але коштувати це буде вже 100 разів дорожче, ніж зберегти з самого початку. Тому краще мати не дуже ефективне виробництво, його розвивати, посилювати, ніж не мати жодного, бо це є перетворення країни просто на бананову колонію, чи в нашому випадку зернову металургійну колонію. Тим більше в машинобудуванні ми розуміємо, в принципі, світові тенденції. Електромобілі, хто нам забороняє їх розвивати? Наприклад, зараз зробити там на декілька років, кроків вперед розуміння того, чим ми будемо користуватися за 10-15 років, і вже наперед розробляти певну технічну базу, бо в нас технічних спеціалістів вистачає. Це правильно. Вони досить талановиті. Абсолютно. Більш того, тут одночасно треба і розвивати виробництво, і здешевлювати для споживача. От ми, наприклад, з Олегом Ляшком ще 2 роки тому провели в парламенті законопроект про зняття імпортного мита на електромобілі. Да? Тобто, і хочемо зараз провести зняття імпортного ПДВ на електромобілі. Бо як може нація, яка чим не користується, наприклад, електромобілями, да, їх виробляти? Ну, це зрозуміло. Це, тобто, спочатку споживання, спочатку створення ринку, сервісу, індустрії, цієї екосистеми, да, і паралельно з цим потім розвиток виробництва. Створення. Да, безумовно. Тому так треба діяти і в інших напрямах, але жодним чином не має бути крайнощів таких, як, знаєте, а давайте ми відкриємо всі ринки наші для імпорту, бо десь ж якісніше і дешевше. Якщо б Китай послуговувався таким, знаєте, підходом, там 20 років тому, да, всі плювалися на китайську продукцію, казали, ну це ж синонім неякісного, да, там нічого з цього не вийде і так далі. І де Китай сьогодні, да? Китай сьогодні, все зроблено сьогодні в Китаї. Фабрика світу, все зроблено в Китаї. Ми сьогодні це купуємо, альтернатива цьому невелика, бо вони покращили якість, вони знизили ціну, вони розвинули свою промисловість, да? А підхід який? Той самий, який ми пропонуємо в Україні. Здешевлення кредитів, податкові стимули для нових виробництв, безкоштовне підключення до енергомереж, до речі, державні закупівлі у вітчизняного виробника. Це є одна з ініціатив, яку найближчим часом ми внесемо в парламент. Це державні закупівлі за формулою «Купуй український». Оцей ганебний випадок, коли, ви знаєте, Київ придбав під тендер, виграла польська компанія на постачання трамваїв, да, на 1000 гривень різниця. Але ми своїх таких не зробили, такої філософії. Там є справді різниця в тому, якими ці трамваї є, ми поки не виготовляємо. Українські такого. Ні, жодним чином. Українські не гірші. Більш того, вони постачаються і на експорт. Тобто проблема не в якості, проблема в тому, що поляки запропонували на 1000 гривень дешевше, причому вони змогли це на 1000 гривень, на двох мільярдах закупівлі. Да? І причому більш того, наявною в мене інформацією, ці трамваї в них вже виготовлені, їх просто не придбали росіяни, тому вони мають фору, перевагу над нашим виробником в цьому плані. Тобто це не є справедлива економічна конкуренція. Тому ми пропонуємо формулу «Купуй українське», бо краще купити навіть на 5-10% дорожче українське. Але залишити гроші в економіці своїй. Безумовно, гроші підуть на зарплати, гроші підуть на податки, тобто люди матимуть роботу, тобто це соціальна стабільність, це розвиток, і ми не будемо сировинною колонією, а будемо виробником. Тому тут треба дуже такий ретельний
ретельний, послідовний підхід, і це треба робити крок за кроком. Я думаю, що на форумі ми будемо обговорювати конкретні рецепти різних країн, різних галузей економіки, як вдалося іншим країнам, що Україні робити сьогодні, щоб не пасти задніх, а випереджати своїх сусідів. Це «Голос столиці», в студії з вами Микола Матвієв. В нас в гостях сьогодні народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Ми продовжуємо в ефірі «Голосу» говорити про актуальні для України сьогодні питання. Зокрема, в попередній частині нашої розмови відштовхнулися ми ще, нагадаю, про від 4-го Київського міжнародного економічного форуму, від тих питань, які там будуть розглядатися. Зокрема, дійшли до того, що в Україні необхідно нам таки підтримувати вітчизняного виробника, причому вітчизняного виробника всього, що ми можемо виробляти, високотехнологічного, той, який може надати нам продукцію, послуг з високою доданою вартістю. Зокрема, згадували про наш вітчизняний автопром, і до пана Віктора обіцяли спрямувати ще питання, можливо, він що знає про це, в рамках тієї ситуації, яку ми маємо, поки в нас не сформувався цивілізований ринок підтримки вітчизняного автовиробника, відкриття захисту нашого економічного простору від, наприклад, автомобілів з інших країн. На сьогоднішній день в нас склалася криза, наслідком якої стали ось ці акції автомобілістів, які сьогодні в Україні їздять на автомобілях з іноземною реєстрацією. Чи є, можливо, у вас якась інсайдерська інформація, що планують робити з ними? Чи будуть забороняти, чи закриють кордон, зокрема, для автомобілів з іноземною реєстрацією? Дякую. Ну, по-перше, цим питанням займається податковий комітет. Я очолюю комітет промполітики і підприємництва, да, тому інсайдерська інформація я вам в цьому плані не зможу надати, да, але зрозуміло, що треба тут знайти мудрий державницький компроміс, бо з одного боку, безумовно, проблема масштабна і треба знайти, як піти назустріч людям, які стикнулися з цією проблемою, да, але з іншого боку, я думаю, що держава не може йти піддаватися на певний такий навіть шантаж, ультимативний постановку цих питань цими автомобілістами, бо завтра ми дійдемо ще до значно більших проблем. Ну, це, знаєте, все одно, що люди там, уявіть собі, да, там, наприклад, отримали американську візу, да, вони в'їхали в Сполучені Штати Америки, а завтра вони зібрались перед Держдепом і кажуть, ми вимагаємо американського громадянства, да, ну, тільки на наших умовах, да, от без виконання там половини вимог. Да. Я думаю, що навряд чи це виглядає як реалістичний сценарій. Тому я думаю, що треба напрацювати такий консенсусний механізм. Ми подивимося на пропозиції уряду і податкового комітету. А я хотів би наостанок наголосити, що коли мова йде про підтримку вітчизняного виробника, то це зовсім не означає, що це має якимось чином дискримінувати споживача. Да? Скоріше навпаки. Ну, простий приклад наведу. Коли приходимо ми з вами в крамницю, да, і бачимо там, вибачте, польський туалетний папір, да, який вироблений з української деревини українцями-заробітчанами в Польщі. Да, там сплачені податки, там робочі місця. Да, тобто, а ми маємо вибір без вибору. Тому чи ми бачимо, наприклад, італійські спагетті, які зроблені так само там з українського борошна, це ще в кращому випадку з борошна, бо борошно теж могло там бути зроблено з, да, нашого українського зерна. З нашого зерна. Тобто, а українці не мають роботи, українці не мають зарплати. Ми маємо тільки кредити кабальні від інших країн МВФ, зато інші мають економічний розвиток, податки, продають нам за ті ж кредити свою продукцію. Тобто це змінити треба. Тому підтримка і розвиток вітчизняного виробництва – це є, по суті, створення економічних переваг для всіх українців, бо одночасно, з одного боку, це здешевлення продукції, да? З іншого боку, це робочі місця, або зрозуміло, що, ну, коли, вибачте, 1,5 мільйона українців виїжджає в Польщу там за кілька років, це тільки легально, ті, що зафіксовані і підтверджені польською стороною. Це про що говорить? Що ми що, розписуємося в цій нездатності створювати робочі місця і робити економічний розвиток? Тому тут потрібна докорінна зміна економічного курсу, курс на створення робочих місць, на економічне зростання. Більш того, проблема подвійна. З одного боку, Україні потрібно швидке економічне зростання, з іншого боку, треба зробити так, щоб воно не знищувало природу, не знищувало екологію. Бо його можна мати, це економічне зростання, теж по-різному. Можна через те, щоб створювати виробництва і щоб люди працювали, да? А можна, наприклад, більше добувати там чи вугілля, чи руди, чи зерна. Чи дерев робити. Чи дерева вирубати, продавати за кордон. Тобто, да, це буде економічне зростання, але воно буде швидке, короткострокове, воно буде нестійке. Воно з наслідками, які будуть коштувати нам потім дорого. Згадайте Чорнобиль. Коли сьогодні кажуть, що задорога, наприклад, альтернативна енергетика, да, я кажу, ви порахуйте вартість атомної енергетики з врахуванням Чорнобиля. Все стає на свої
свої місця. Тому я думаю, що безумовно кращий світовий досвід, безумовно залучені інвестиції, новий економічний курс, а для цього всього потрібно спілкування, відверте спілкування, нові контакти, нові знайомства, нові ініціативи, проекти і вимагати від влади робити те, що потрібно підприємцям, те, що потрібно промисловцям, роботодавцям, платникам податків. Це і називається демократія, і я думаю, що цьому на Київському міжнародному економічному форумі буде присвячена ключова увага. Пане Вікторе, а невідомо вам, чи будуть піднімати, наприклад, підприємці питання щодо збільшення мінімальної заробітної платні? Бо ми побачили збільшення ось з початку цього року і чуємо від міністра соціальної політики, зокрема, що планують ще трохи збільшити. Як на що про це думають підприємці? Я думаю, що безумовно це теж буде обговорюватись. Є різні думки, але, наприклад, ми з Олегом Ляшком були, ви знаєте, що ініціаторами підвищення і мінімалки вдвічі, яку уряд нещодавно погодився таки зробити. Півтора роки ми за це боролись, нам казали, це неможливо, цього нікуди не буде, це буде велика інфляція, це популізм і так далі. Коли ми це домоглися і зробили, то тепер про успіхи вже звітують фактично всі. Да. Сьогодні ми порахували, що економічно обґрунтовано можна зробити мінімалку 5 тисяч гривень, але за умови реалізації промислового пакету реформ, для того, щоб надати якраз виробникам, роботодавцям ті умови, які дозволять їм це витягнути, і тоді піднімати безумовно доходи населення, бо сьогодні за мінімалкою ми суттєво відстаємо і взагалі за рівнем зарплат від усіх країн світу, і це велика проблема. Бо коли нема купівельної спроможності, тоді розвиваються тільки ті види індустрії, які спрямовані на експорт сировини. А це є повільна економічна смерть. Тому це змінювати можна тільки розірвавши коло бідності і підняття мінімалки адміністративне, примусово, жорстке, але на фоні одночасної підтримки промисловості через дешеві кредити, через податкові стимули, через безкоштовне приєднання до інженерних мереж, це те є той шлях, який дозволить Україні вирватися з кола бідності. Ми чекаємо, в принципі, вже з нетерпінням на результати того наслідки, скажімо так, 4-го Київського міжнародного економічного форуму. Дякуємо за те, що сьогодні розповіли нам більше. Будемо слідкувати надалі за тим, що відбувається в нашій країні, в усіх галузях, які можуть сприяти нашому розвитку. Вам дякуємо. Дякую за запрошення, дякую за вашу увагу до питань економіки і до Київського міжнародного економічного форуму. Народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк був з нами у цій годині.